Євгене, лихо не без добра. Через хворобу Сергія Сивохи ти замінив його у тренерському кріслі. Як тобі? Я скажу так, что я больше никогда в жизни не согласился бы на эту авантюру, потому что это очень нервотрепочное дело, скажем так. Правда, у меня тряслись руки, у меня такое ощущение, что я выходил на сцену первый раз. Вот правда, стоя за кулисами, я понимал, что ну, если я сейчас забуду, мне все, мне хана, меня выгонят. Ну вот у меня было такое ощущение, меня просто трусило, как ребенка, который первый раз выходит на сцену. А звідки выгонять? С кварталу? Нет, вообще в принципе, из юмористической этой линии. Ось зараз, коли ти сидиш у тренерському кріслі, в тебе не виникає питання, а чому тебе, власне, не запросили? Чому тебе квартал не відправив у тренерське крісло Ліги сміху? Але Олену Кравець вже третій сезон поспіль. Ні, ну, тому що Ленка, во-первых, вона із нас самая красивая, поэтому їй місце, в принципі, в любому проєкті знайдеться. Мені не подобається от це, знаєте, ну, якщо хтось вдруг не встав, то починаються якісь обіди. Ну, по сравнению з першим сезоном, звісно, зараз вже всі члени жюри поспокійніше стали. А в першому сезоні они готовы были просто друг друга сожрать, убить, повесить, проклянуть. Не знаю, что еще можно сделать. Вот. Поэтому я лучше посижу в стороночке, посмотрю где-нибудь за спиной у Потапа, там, у Ласточкина, у Сережи, в конце концов. Поржу там и все. В одній из игр тебе навіть фізично намагалися зробити схожим на Сергія Сивоху. Жители столицы! Як ти почувався у шкурі тренера? І які, власне, відгуки від самого Сергія? Він дивився? Так, да, він смотрел, він дзвонив якраз на 1 апреля, поздравляв і говорив, це якраз перед 1 апреля був ефір, дзвонив і сказав, що було все дуже похоже, слава Богу, але було дуже жарко. Я не знаю, як він ходить в цьому во всьому. Зовсім скоро Великдень? Як готуєтеся своєю великою родиною? У нас бабушка Маргарита Владимировна, теща, моя любима, подружка. Она у нас этим занимается, она там печет, ну, у нас Варвара робит песенки. Ей дуже подобається малювати, тому я думаю, що це заняття їй буде до вподоби.